ФК Донбасс наш! Привет! Я вот здесь, в этом посмотрел. Может это на Д9 сегодня меняли? Давай не пойдем. Донбасс. Уже два раза, понял? Два выходных. Я посмотрел специально на телеке, ну на экране. Конечно, а потом пишут комментарии, понял, 8 лет бомбили бомбас, понимаешь? Готовы? Доброго ранку, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на поєдинок першого туру в рамках Суперліги. Це уже основний етап розіграшу літнього сезону турніру Street Football Challenge Київ. І просто неймовірно цікавий поєдинок на нас із вами очікує. ФК Донбас проти LPCRM. Обидві команди у відборі просто вихором пронеслися по своїх суперниках. Усі три матчі у відборі виграли як одні, так і інші. LPCRM виграв з загальним рахунком 33-12, Донбас, відповідно, з загальним результатом 29-6. Тому цифри говорять усе самі за себе. І коли в очному поєдинку зійдуться настільки потужні колективи, до матчу взагалі нереально спрогнозувати, хто все ж таки вийде переможцем із цієї дуелі. Ну і зрештою, давайте швиденько познайомимося зі складами команд. ФК Донбас у традиційних для себе помаранчево-чорних кольорах. У воротах перший номер Володимир Негель. Польові футболісти 10-й Дмитро Бровко, 7-й Віталій Грушко, 9-й Андрій Клочко, 14-й Владислав Рибальченко, 8-й Євгеній Сакіпський, 11-й Максим Чеберяк та 44-й Євгеній Яблонько. Зараз атака Донбасу, після чого познайомимося і зі складом номінальних гостей команди LPCRM. Яблонько пробуває по воротах, повз ворота стріляє Яблонько. Отож, до складу номінальних гостей LPCRM. 14-й номер Роман Бендюк, без номера Денис Валковий, 9-й Артем Вербенко, 17-й Микола Касянчук, 4-й Володимир Кухарський. В воротах перший номер Віктор Льодін, але все ж таки перший тайм розпочинає інший голкіпер. Про це ми ще обов'язково поговоримо. 12-й номер Сергій Лук'яненко, 10-й Олександр Луценко, 77-й Олександр Майстренко, 80-й Дмитро Миколаєнко, 23-й Сергій Погорєлов, 6-й Ігор Порох, 20-й Віталій Сав'як та 33-й Ян Трофименко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк і зараз уже повністю зосереджуємося на грі. Від воріт водить м'яч Володимир Негель. Ледь не вдається перехопити передачу на чужій половині поля капітану LPCRM. Сакіпський повертає м'яч на Яблонька. А Дмитро Бровко не пішов уперед. Яблонько очікував розіграти стіночку із партнером у цій ситуації Бровко. Однак Яблонько не увімкнувся належним чином у цей епізод. Валковий. Падає Валковий. І це, зрештою, перше порушення правил безпосередньо у нашій зустрічі. Розіграли цей штрафний футболісти LPCRM. І, зрештою, Валковий заробляє для своєї команди аут неподалік від чужого штрафного майданчика. Луценко. Під удар. І пробиває Валковий. Але все ж таки повз ворота летить м'яч. Ну, поки що пристрілка відбувається у кожної з команд. Було вже декілька таких гострих ударів, але повноцінними гольовими моментами поки це ще важко назвати. Вчора уже було дано старт елітного дивізіону у нашому турнірі. У Суперлізі зустрілися колективи Business Oil Group та Терекон. І, зокрема, у першому матчі нового сезону у Суперлізі саме Business Oil Group зумів здобути більш ніж переконливу перемогу з рахунком 6-1. Business Oil Group розгромив Терекон, ну а це, відповідно, вже другий поєдинок в рамках першого туру у Суперлізі. Не вдається зберегти м'яч у межах поля Яну Трофименку. Бровко в один дотик повертає на партнера, проривається уперед. Сакіпський віддає на порожні ворота і забиває Донбас.
Якось дуже легко проходить ця результативна атака. Ну і зрештою помаранчево-чорні виходять уперед. Максим Чебиряк визначається результативною дією на 5-й хвилині. Ну а натомість Сакібський записує на свій рахунок асист. Справді, дуже легко пройшла ця гольова комбінація. Просто провалилися у захисті. Футболісти ЛПСРМ зовсім не розібралися, хто за ким має стежити. І в підсумку, за таким собі ефектом доміно, після помилки безпосередньо у центрі поля, далі вже абсолютно один перед порожніми воротами залишився Максим Чебиряк. Тож у підсумку 1-0 на користь Донбасу. А зараз Рибальченко ще виходить на ударну позицію і забиває. Рибальченко 2-0. Шоста хвилина. І Донбас подвоює власну перевагу в рахунку. Справжній нокдаун для ЛПСРМ. Буквально за якихось секунд 30 команда пропускає двічі. І зараз, напевно, ще більш гарячий поєдинок понесеться. Стандарт виконуватимуть футболісти ЛПСРМ. Скидка під ударні. Поки що не пробивають номінальні гості. І Негель спокійно забирає м'яч до рук. Негель далеко уперед у напрямку Клочка. М'яч до нього не доходить. І зрештою, саме від футболіста Донбасу м'яч виходить за межі поля. Вербенко знову спробував пробити. Поки що жодного разу ось так по-справжньому Негель ще не виручав Донбас у цій зустрічі. Голкіпер неймовірно високого рівня. Гравець збірної України із міні футболу. На нещодавньому чемпіонаті Європи саме Володимир Негель був визнаний найкращим футболістом нашої національної команди. Ну і звісно, що навіть у складних ситуаціях він здатен рятувати свою команду. Але поки що таких ситуацій не створюють футболісти ЛПСРМ. Було декілька ударів, але жоден із них не влучив у ціль. Рибальченко на лівому фланці не зумів обіграти Вербенка. Що ж, поки що зовсім небагато порушень правил. Всього 2 фоли. По одному у кожній з команд. Дуже коректно проходить боротьба за участю дійсно висококласних команд нашого турніру. Ну і це справді подобається, що футболісти в першу чергу налаштовані на гру у футбол, а не гру проти суперника. Луценко з м'ячем, залишає він на партнера. Продовжується позиційна атака і знову помилка у простій ситуації. Важко сказати, що ж це таке коїться із ЛПСРМ. Дуже багато браку, дуже багато позиційних помилок. І в підсумку вже 0-2 горить команда. Зараз атака ЛПСРМ і знову в простій ситуації дарують м'яч супернику. Гравці у білих футболках. Володимир Негель. Негель закидає м'яч уперед до бровка. Ігровий снаряд не доходить. Але високо намагається пресингувати помаранчево-чорні. ЛПСРМ вдається вийти з-під цього пресингу. Зараз є зона і Луценко. Луценко пробиває. Олександр Луценко. Начебто була можливість для перспективної контратаки. Але все ж таки удар зовсім не виходить у капітана ЛПСРМ. Бровко. Бровко закидає м'яч уперед. Простріл і не замикає цю прострільну передачу Євгеній Саківський. Там буквально якісь лічні сантиметри до порожніх воріт. Підстав голову і влучає в ворота, але Сакіпський все ж таки не зумів цього зробити. Негель впевнено працює під тиском. Яблонько розганяє атаку для Донбасу. Сам пробиває Яблонько повз ворота. Пробиває 44-й номер помаранчево-чорних.
Ну а тим часом уже наближається екватор у першому таймі. 2-0 Донбас по рахунку дуже впевнено виглядає. Та й по грі все ж таки значно швидше знайшли свою гру, свій темп. Футболісти Донбасу, ось ще один момент для них, Чеберяк міг оформлювати дубль і знову з передачі Саківського. Як це було в моменті з першим голом на 5-й хвилині, Яблонько вступає у відбір неподалік від чужого штрафного, ну і зрештою вдалося начебто відвоювати м'яч, але все ж таки аут буде на користь команди LPCRM. У номінальних гостей поки взагалі мало що виходить в атаці. У центральній зоні без активного пресингу з боку суперника, тут Негель. Негель рятує свою команду, переводячи м'яч на кутовий. Так от у центрі поля, якщо Донбас особливо не пресингує, то м'яч іще вдається тримати LPCRM, але як тільки-но команда потрапляє під тиск, відразу якісь незрозумілі помилки і, як наслідок, рахунок уже 0-2 на користь Донбасу. Бровко тим часом віддає передачу, Саківський повертав у центр. Бровко все ж таки не увімкнувся, але знову м'яч дарують на рівному місці супернику футболісти LPCRM Саківський. Саківський на Бровка. Удар по воротах. 3-0. Ось і 3-0 на користь помаранчево-чорних. Ну що ж, Дмитро Бровко стає автором третього голу Донбасу у цій зустрічі. Ну а натомість Саківський віддає уже другу результативну передачу за сьогодні. Поки що сам іще не забивав Євгеній Саківський. Момент у нього був, пригадуєте, коли він головою замикав простріл із правого флангу перед порожніми воротами, перебуваючи в притул. Але все ж таки він не зумів забити, а тут Майстренко пробиває першим же дотиком. Рідкісне явище для сьогоднішнього поєдинку, коли Донбас помиляється на власній половині поля. І ось був він шанс для Олександра Майстренка. Бодай якось виправити ситуацію, бодай на трішечки змінити становище своєї команди. Рибальченко тим часом зміщиться у центр, обігрує суперника. І рикошетом від клочка м'яч залітає у ворота. 4-0. Ну що ж, 4-0. Андрій Клочко стає автором цього результативного удару. Рибальченко до голу додає ще й асист. Просто катастрофічна ситуація для LPCRM. Власне, на початку цього поєдинку я анонсував, що це матч двох потужних і приблизно рівних за силою колективів, але поки що у цьому матчі просто на голову сильніші за свого суперника помаранчево-чорні. Ще один момент може бути, і, власне, він завершується голом. Цього разу вже Віталій Грушко відправляє м'яч у сітку, і 5-0 стає рахунок. Отож, 5-0. Неминув ще й перший тайм, а таке враження, що з інтригою ці зустрічі нам доведеться попрощатися. Звісно, грати ще дуже багато, і дива у футболі трапляються, але те, наскільки потужно розпочинає Донбас і проводить перший тайм, це, звісно, практично зовсім не залишає надії для суперника. Порушення правил було зафіксовано, а, власне, за фолами 2-2 за 6,5 хвилин до кінця першого тайму. Валковий не проходить його пас у розріз. Рибальченко започатковує ще одну атаку для Донбасу. Проходить його передача на Грушка. Грушко зберігає м'яч. Грушко сам поки що намагається вийти на ударну позицію, але відразу двоє футболістів його накривають. Яблонько повертає назад. Негель. Негель підключається до цієї позиційної атаки, переходить за центральну лінію.
Яблунько. Грушко. Негель. Технічно діє голкіпер. Грушко. Рибальченко пропускає на Яблунька. Рибальченко передачу отримує. І Клочко, напевно, зобов'язаний був тут забивати. Замикати дальню стійку після цієї хорошої комбінації. Тим часом контратака і, зрештою, порушення правил проти Валкового. Третій фол у Донбаса у першому таймі. Розігрується штрафний на чужій половині поля футболісти ЛПСРМ. Простріл до штрафного майданчика. Ну і контратака помаранчево-чорних. Це фол і жовта картка, дійсно. Денис Валковий отримає перше попередження у цій зустрічі на 15-й хвилині, а за фолами рахунок стає 3-3. Чебиряк. Продовжують дуже впевнено контролювати м'яч футболісти Донбасу. Яблунько. Яблунько п'ятою на Чебиряка. Клочко. В останньому матчі відбору проти команди «Карпатські мінеральні води» Андрій Клочко влаштував справжній бенефіс. Силу вселенного голів забив Клочко і навіть міг, по суті, претендувати на звання найкращого бомбардира усього відбору, а в нашому турнірі. Ну а зараз ще й контратака Донбасу. Можна забивати шостий гол. Яблунько у центр, Чебиряк. Чебиряк віддає далі на Саківського, але трішки засильна передача. Проводить профілактичну бесіду із Денисом Валковим. Арбітр, у нього вже є жовта картка. У Дениса Валкового, звісно ж, мається на увазі. Досить коректно проходить боротьба, тому дійсно якихось відвертих грубощів немає. І не хотілося б, щоб заводилися футболісти в цьому плані. Футбол високої якості, принаймні від Донбасу ми спостерігаємо ці зустрічі. І хотілося б і надалі насолоджуватися такою грою. Негель. Знову він переходить на чужу половину поля в 5 польових. Намагаються діяти помаранчево-чорні. Саківський. Саківський помиляється. Власне, встигає повернутися уже Негель. Але контратака. Контратака не виходить уже у ЛПСРМ. Луценко. Луценко обікрав суперника. Луценко не зумів переграти Негеля. Знову Олександр Луценко. І не заносить м'яч у ворота Віталій Саб'як. Ось він, нарешті, перший такий гольовий шанс для ЛПСРМ. Бодай скоротити відставання в рахунку. 2,5 хвилини залишається до кінця першого тайму. 5-0. Донбас уже зараз громить свого суперника. Може забивати іще Яблунько. Пробуває Яблунько. Рятує свою команду голкіпер Сергій Лук'яненко. Зумів переробити удар з близької відстані, але другим темпом накочується хвиля атаки Донбасу. Саківський не проходить його передача на Яблунька. І, зрештою, аут буде на користь помаранчево-чорних. Саківський пас у розріз не проходить. Лук'яненко випереджає свого суперника. І контрнаступ ЛПСРМ. Пас у спину, темп втрачено. Ну і в підсумку ще й втрата м'яча відбулася. Чебиряк не зумів втекти на оперативний простір. Олександр Луценко. Чебиряк віддає точно на партнера. Яблунько. Саківський. М'яч повністю не залишає межі поля, тож арбітер дозволяє грати. Негель на Яблунька. Саківський. Простріл. Яблунько! І таки забиває! Євгеній Яблунько, шостий гол для Донбасу. Зовсім неочікувано у нас проходить перший тайм у цій зустрічі. Поєдинку першого туру в рамках Суперліги. Ну, але, тим не менш, ще не забував Євгеній Яблунько. Для нього це перша результативна дія у сьогоднішньому матчі. Ну і, власне кажучи, якщо поглянути на заявку команди, то лишень Саківський ще не забував у складі Донбасу.
ну і Володимир Негель. Але у Сакірського дві результативні передачі, тобто, в принципі, певними результативними діями уже запам'ятався. Восьмий номер. Клочко підключає Рибальченка. Рибальченко на Грушка. Менше 30 секунд залишається до свистка на перерву. Рибальченко, Клочко. Клочко не зовсім вдало зупиняє м'яч. Контратака для ЛПСРМ. Луценко! І Луценко також невдало розпорядився м'ячем. Можливо, остання атака у першому таймі для ЛПСРМ. Вербенко. Передача не проходить у напрямку партнера. Грушко. Двоє суперників його пресингують і таки відбирають м'яч. Так. Але у підсумку час вичерпано. Перший тайм завершується. 6-0. Донбас перемагає ЛПСРМ. Другий тайм розпочинається у стартовому поєдинку недільного ігрового дня. Це перший тур в рамках основного етапу змагань на Street Football Challenge Київ. Донбас проти ЛПСРМ, команди елітного дивізіону, але, як показав перший тайм, все-таки різних вагових категорій. Ці два колективи, можливо, ЛПСРМ у другому таймі таки покаже себе. І ось він момент, щоб скоротити відставання в рахунку, але Валковий у ближньому бою не зумів переграти. Негеля, тут Яблонько прибирає під себе. Яблонько. Чеберяк не зумів прибрати свого суперника. Артем Вербенко вдало зіграв у відборі. Ну і зрештою з рахунком 6-0 у нас завершилася стартова 20-ти хвилинка. Давайте пригадаємо хоча б авторів забитих м'ячів у складі Донбасу. У складі ЛПСРМ взагалі таких авторів немає. Після цієї атаки Грушко. Льодін все-таки зумів парирувати цей удар. Отож, Максим Чеберяк рахунок відкрив буквально секунд за 30. Рибальченко подвоїв перевагу своєї команди. Як на мене, це був вирішальний момент зустрічі, оскільки пропустити першими, це, звісно, неприємно, а пропустити відразу два голи в інтервалі 30 секунд, після такого будь-яка команда може поплисти. Особливо, якщо під натиском настільки потужного колективу, як Донбас. Ну, а далі вже помаранчево-чорні лише нарощували свою перевагу в рахунку. Майже усі польові футболісти вже відзначилися голами у складі Донбасу. А далі Дмитро Бровко, Андрій Клочко, Віталій Грушко та Євгеній Яблонько забивали у першому таймі. Ну а також Рибальченко до голу додав один асист, а Сакіпський, який поки що залишається єдиним футболістом у складі Донбасу, який ще не забивав голів, у нього натомість уже дві результативні передачі.
Жовту картку також було показано у першому таймі і футболіст ЛПСРМ Денис Валковий отримав попередження. Це, власне, стосовно того, що відбувалося на полі у першому таймі. Продовжується атака Донбасу. Льотін зумів впоратися із дальнім ударом від бровка. Заміна голкіпера цілком очікувано відбулася у складі ЛПСРМ. У першому таймі повну торбу голів у підсумку отримав Лук'яненко, але я особисто не вважаю, що потрібно винити голкіпера. Тут момент уже біля воріт Льотіна і забиває 7-й гол. Команда у помаранчево-чорних кольорах. Саківський ще один асист записує до свого рахунку, а Чебиряк оформлює дубль. А власне у першому таймі на 5-й хвилині, коли Донбас лише відкривав рахунок, там теж спрацювала ця зв'язка. Саківський, Чебиряк. У Саківського, до речі, уже 3 асисти. Але поки ще жодного забитого м'яча у Саківського. Ну і Клочко, звісно, що уже в рамках Суперліги поки не демонструє такої результативності, про яку ми говорили у першому таймі, в останньому турі відбору у матчі проти Карпатських мінеральних вод. 10 голів за матч записав на свій рахунок Клочко. Там партнери все робили для Андрія, аби той забував ще і ще і ще. Ну і в підсумку зупинився на позначці у 10 забитих м'ячів за матч. Андрій Клочко. Бровко тим часом влучає у стійку. Бровко також міг оформлювати уже дубль, як і Максим Чебиряк. Яблунько. Неправильно введено м'яч у гру з боку ЛПСРМ. А от переходить до Донбасу. Помітно, що Донбас уже, напевно, не готовий вмикати повні потужності, вмикатися на максимумі. В принципі, результат цього матчу уже вирішено на користь команди, а тому можна починати готуватися до наступних поєдинків. Як ми вже говорили, вчора відбувся стартовий поєдинок в рамках елітного дивізіону на нашому турнірі. Зустрічалися Бізнес Ойл Груп та Терекон. І там, до речі, також було зафіксовано розгром. Тут Льотін спробував закинути м'яч у порожні ворота, але все ж таки точність підвела Віктора Льодіна. Так от, що цікаво, ось уже другий поєдинок в рамках Суперліги. І вдруге, схоже, що буде зафіксовано розгромний рахунок на користь однієї із команд. Здавалося б, після відбору, коли були сформовані дивізіони по силі команд, коли приблизно рівні за своїм класом команди уже грають між собою за підсумками відбору, напевно, повинно стати менше якихось розгромних перемог. Але от у Суперлізі все-таки Business Oil Group та Донбас, як показують стартові два матчі, це все-таки команди, можливо, навіть з іншої галактики в порівнянні із рештою команд, які представляють Суперлігу. Продовжується атака Донбасу. Тут, до речі, можна спробувати пробити, але не дають цього зробити представнику ЛПСРМ. Негель пішов в обіраж на двох суперників у центрі поля. Але таки вдалося Володимиру Негелю зберегти м'яч для своєї команди. Бровко. Негель помиляється. Ну і порожні ворота. Так, рахунок стає 7-1. Отож, Дмитро Миколаєнко стає автором забитого м'яча. Ну що ж, ось така розслабленість у грі Донбасу, вона, в принципі, не могла так легко завершитися. І Миколаєнко забиває гол. Володимир Негель явно не погоджувався з рішенням арбітра. Давайте після цієї атаки вихід відчинають. Саківський! 8-1. Дуже легко. Донбас повертає перевагу у 7 м'ячів. Ну що ж, обмінялися уже подарунками Чебиряк та Саківський. Якщо раніше Саківський двічі асистував на Чебиряка, то тут уже навпаки. Чебиряк віддає результативну передачу, а Саківський все-таки відкриває лік власним голам у цій зустрічі.
У Сакіпська, до речі, уже 1+3 за системою гол плюс пас. У Чебиряка натомість 2+1. Це поки що найбільш цінні футболісти за цією системою у складі Донбасу. Так от, стосовно розслабленості помаранчево-чорних, я впевнений, що якби рахунок був навіть нічийним, або перевага Донбасу була все лише мінімальною, навряд чи би Володимир ось так дозволив би собі втратити м'яч у центрі поля. І можна скільки завгодно не погоджуватись стосовно того, чи не зіграв рукою Миколаєнко, але інша справа, що взагалі такого епізоду допускати було не можна. Але розслабленість і той факт, що результат цього матчу уже вирішено, напевно, все-таки дозволяє трішки розслабитися футболістам Донбасу. Але попри це, як тільки вимагає того поєдинок, команда вмикається і, як буквально декілька хвилин тому, один гол пропустили, увімкнулися, провели атаку і знову перевага в 7 м'ячів на боці Донбасу. Тому справді, все ж таки із різних галактик, як показує цей поєдинок, ці дві команди. Ну і дещо жаль, насправді, що по-справжньому конкурентного футболу ми так і не побачили сьогодні за участю Донбасу та ЛПСРМ. Хоча до стартового свистка дійсно здавалося, що ЛПСРМ дасть гідну відсіч супернику, але маємо те, що маємо, як говорив перший президент України. Кутовий виконуватимуть футболісти Донбасу Рибальченко. Повертає м'яч назад на Негеля. Рибальченко. Ну і зрештою аж за межі нашої футбольної арени вибиває м'яч Рибальченко. Настільки невлучний удар. Віктор Льодін, Вербенко, а вдалося за м'яч зачепитися на чужій половині поля, але не знаходить партнера Вербенко, йде уперед Грушко, немає підтримки, Грушко, а Грушко випускає м'яч за межі поля. Яблонько, дуже швидко Донбас повертає м'яч під контроль, але тут Клочко потрапляє під пресинг, Луценко, Луценко на Вербенка. І, зрештою, Негель перерує удар з близької відстані. Жовту картку отримує Артем Вербенко. Два попередження уже арбітр показав у цій зустрічі, обидва для футболістів ЛПСРМ. Тут Рибальченко помиляється. Рибальченко помиляється, дарує м'яч супернику, контратака для ЛПСРМ, але встигає повернутися назад і Яблонько, і винуватець цього епізоду Владислав Рибальченко. І в підсумку вони завадили супернику довести справу до удару по воротах. Валковий повертає назад на Льодіна. Той підключається на чужу половину поля. Вербенко. Льодін. Вербенко. Передача на Льодіна. А тут уже не можна було до м'яча торкатися у цій атаці Льодіна. Він вже повернувся на власну половину поля. Ну і зрештою, ось так довелося зіграти. Льодін врятував свою команду від голу. Але, напевно, більшого можна було чекати, коли ЛПСРМ перейшов на гру в 5 польових, принаймні у цій атаці. Клочко. Клочко помиляється і контратака ЛПСРМ. Луценко. Луценко вмикається і Луценко не переграє Негеля. Невдалий розіграш кутового від ЛПСРМ. Яблонько, Клочко. Клочко. Спокійно розвертається обличчям до чужих воріт, віддає на Яблонька. Уже відверто позиційна атака для помаранчево-чорних. Рибальченко. Рибальченко залишає м'яч на Яблонька. Трішки більше 8 хвилин насвітіляють від завершення цього поєдинку.
На жаль, з інтригою ми розпрощалися ще по ходу першого тайму. Ну, а тепер єдине запитання залишається у тому, з яким саме рахунком Донбас все-таки переможе ЛПСРМ. Рибальченко. Рибальченко! Рибальченко пробуває і Льодін переводить м'яч на кутовий. Тепер уже всі польові футболісти у складі Донбасу забили хоча б один гол сьогодні. Останнім таким гравцем став Євгеній Саківський і у заявці лише Негель. Поки не забивав, але, звісно, це не його прямі обов'язки. Луценко віддає передачу, започатковує контратаку Майстренко. Ну і, зрештою, скільки вже у другому таймі було подібних контратак, і щоразу Негель підтверджує свій височенний клас. Абдало з воріт виходить, скорочує кут обстрілу і далі вже з близької відстані, коли дистанція між гравцем, що атакує, та голкіпером мінімальна, пробити Володимира Негеля видається просто неможливою справою. Передусім вдало позицію обирає Володимир Негель, ну і зрештою саме це і призводить до невдалих постійних контратак. А за участю ЛПСРМ лишень один гол забили гості, та й то уже в порожні ворота зробив це Миколаєнко після помилки Негеля у центрі поля. Чебиряк виконує простильну передачу, Волковий її перехоплює. І знову ворота порожні, ну і забиває таки Майстренко. Негель навіть не спробував встигнути повернутися у ворота. Отож, Волковий стає автором результативної передачі на 34-й хвилині, а натомість Майстренко дуже легко відправляє м'яч у порожні ворота. І знову лишень підтверджуємо цю тезу по сьогоднішньому поєдинку. Поки що ЛПСРМ забиває ворота Донбасу лише тоді, коли ворота порожні, коли там немає Негеля. В усіх інших випадках саме Негель виходив переможцем із дуелей із суперником. Негель закидає вперед на чужу половину поля. Яблунько уже на лінії штрафного майданчика. Яблунько з лівої пробиває, удар заблоковано. Євгеній Саківський. Бровком. Саківський. Знову Бровком. Його намагається пресингувати суперник Роман Бендюк, але легко з-під цього тиску виходять футболісти Донбасу, а тут не забиває. Не забиває Чебиряк. Ось уже, напевно, вчетверте за цей матч могла спрацювати зв'язка Саківський-Чебиряк. Така собі зв'язка Саче. Саківський-Чебиряк. Три голи вони вже забили з передач один одного. Але тут Чебиряк все ж таки не зумів перед порожніми воротами зорієнтуватися і як слід підставити ногу. Це все, що було потрібно у тому епізоді. Правильно підставити ногу і забити в порожні ворота. Яблунько! Яблунько оббігає Льодіна і все-таки не віддавав він передачу паралельно лінії воріт на Максима Чебиряка. Контратака, ще одна для ЛПСРМ, ну і знову. Знову таки, з першої спроби Негеля не вдалося переграти, а от з другої відправляє м'яч у ворота. Четвертий номер у складі ЛПСРМ Володимир Кухарський забиває на 36-й хвилині. Жовта картка. Перше попередження вже для гравців Донбасу, ну і врешті-решт. Ось так у нас запалюється гра наприкінці поєдинку, коли інтриги вже немає, коли рівної боротьби ми так і не отримали. Ну що ж, і всього лише штрафний удар отримують замість забитого м'яча, по факту, представники ЛПСРМ.
Отож, Вербенко. Вербенко пробиває і таки вдалося йому перехитрити суперника. Ще один гол. Забиває LPCRM. Ну що ж, Вербенко забиває ще один гол для LPCRM. Ну і справді, під кінець зустрічі вже вдалося трішки підсолодити гіркоту поразки команді у білих футболках. Ну і врешті-решт тайм-аут вирішують взяти представники Донбасу. Трішки занервували, трішки більше емоцій з'явилося замість холодного розрахунку. Ну і потрібно трішки заспокоїтися і до кінця, до логічного завершення довести цей поєдинок. Первое мое сработало, лучше я остановлю, что-то я не знаю. Ну, конечно. Ну, я забил. Это я могу выдохнуть. Не лишил команду гола. То есть они все равно реализовали. Но самое худшее для арбитра это лишить команду гола. А, когда вот игрок, ну, не смотри, там фишка в чем, что игрок упал не по своей воле. То есть они в борьбе. Повертаємося до гри. Приблизно 3 хвилини ще залишається у нас до кінця поєдинку. 8-4 рахунок. Так, за останні декілька хвилин вдалося відразу тричі забити футболістам LPCRM. Спершу вони забивали виключно вже по порожніх воротах. Миколенко завів м'яч у порожні ворота. Також у порожні ворота влучив і Майстренко. А от далі все ж таки повна розслабленість від помаранчево-чорних призвела до ще 2 забитих м'ячів. А Володимир Кухарський транзитом від поперечної відправив м'яч у сітку. Ну а зокрема перед самим тайм-аутом прямим ударом зі штрафного перехитрив оборону та голкіпера суперника Вербенко. Ну а тим часом ще й п'ятий гол забиває LPCRM. Ну а Вербенко забиває вже 2-й гол. 8-5. Хто б міг подумати, що ми таки не зафіксуємо розгром у цьому матчі. І, можливо, навіть інтрига буде на останніх хвилинах. У Вербенка дубль уже сьогодні. Клочко. 90 секунд залишається до кінця цього поєдинку. 8-5. Ще не менше розгрому вдалося уже уникнути футболістам LPCRM. Раніше не ви, от здесь його задержували. Поэтому он не успевал в мяч. Ще один. Все, молодець. Не надо, это штрафной. Кто? Чебиряк. Яким образом свисточку? Яблунько. Яблунько помиляється. І ще одна контратака може бути для LPCRM. Луценко. Не вдалося її продовжити. Чебиряк. Грушко. Ну і Грушку також завадили пробити. Льодін. Льодін вкидає на капітана. Луценко. І зрештою аут на користь LPCRM. 43 секунди залишається до фінального свистка. Луценко. І цього разу вже аут на користь помаранчево-чорних. Вербенко ставить корпус і не дозволяє до м'ячу дістатися Максиму Чебиряку. Звісно, штовхатися із Вербенком, а особливо Максиму Чебиряку, було б максимально важко. Ну а тим часом ще один стандарт для LPCRM. Таки хочуть забити ще хоча б гол у цій зустрічі представники LPCRM. В принципі, по такому матчу програти всього лише в 2 голи, це, напевно, буде величезна удача для LPCRM. І якби не розслабленість гравців Донбасу, все могло би закінчитися значно гірше. Ну, але, схоже, останній гол у цьому матчі заб'є все-таки Донбас. Отож, ще одна жовта картка. Луценко отримує її за фол проти Грушка. В принципі, там ворота були порожніми. Тобто, якби не капітан LPCRM, Грушко забивав би порожні ворота. І по факту це, напевно, могла би стати навіть пряма червона картка. Але вирішив все-таки не
не кваліфікувати цей епізод як фол останньої надії рефері. Хоча, ще раз повторюся, на мою суб'єктивну думку, це якраз таке фол останньої надії. Ну що ж, 12 секунд до кінця цієї зустрічі. Дмитро Бровко, він виконуватиме штрафний. Потужний удар і облучає у стінку Бровко. Ще аут буде для помаранчево-чорних. Негель. Помиляється Негель. Закидання уперед і Негель спокійно забирає м'яч до рук. Останні секунди і все. На цьому матч завершено. Все-таки перемагає Донбас з рахунком 8-5. Наприкінці зустрічі ЛПСРМ вдалося забити декілька голів престижу, але загалом становище команди це не змінило. Вітаємо Донбас із дебютною перемогою у розіграші Суперліги. Ну і на цьому будемо завершувати цей поєдинок. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.